Привіт, друзі! Як завжди, о цій порі розпочинається програма «Віконечко». У студії працюють її ведучі Віктор та Артем. Сьогодні ми будемо говорити про захоплення, у якому ми, хлопці, мало що розуміємо. Не те, щоб ми взагалі були повними нулями, але усі ці фрази «Ой, що мені одягнути?» та «Чи гарно на мені сидять штанці?» більше пасують дівчатам. Давай не будемо заплутувати глядачів та нарешті скажемо, сьогодні у випуску ми будемо говорити про моду. Гаразд, а я думав ще трохи потягнути інтригу. Наша колега Діана познайомилася з хлопцями та дівчатами, які професійно займаються моделінгом. Чи вдалося їй самій підкорити подіум, дізнаємося з наступного сюжету. Поради, як стати моделлю. Вирівняйте спину, покладіть на голову книжку та спробуйте пройтися. Ходьба має бути легкою та невимушеною. Зараз перевіримо. Тут легка та невимушена хода, якщо я постійно хвилююся, аби книжка не впала. Краще за допомогою звернутися до професіоналів. Щось я не зрозуміла. А де моделі? Може, я помилилася? Такими були мої думки, коли я завітала на заняття з моделінгу. Мені пояснили, розминка потрібна для того, аби розігрітися та налаштуватися на роботу. Спочатку робили всякі точки, потім зарядку, у нас дуже тяжкі зарядки. Зорієнтуватися на подіумі малечі допомагає пані Олена. Вона має чималий професійний досвід і як модель, і як дизайнер, тому знає фешн-індустрію з різних сторін. Тож поради дає з власного досвіду. Мої обов'язки входить дефіле, тобто гармонійна походка на подіумі. Мої обов'язки входять етикет, модельний бізнес. Також ми займаємося фотопозуванням, вивчаємо нюанси. Також ми обговорюємо їхні помилки після фотосесії в різних стилях. Там якісь витягнуті руки, шия, свої нюанси. Тобто як гармонійно дивитися в камері, щоб це було гарно, щоб це було цікаво. Також ми граємо акторське мастерство. Це різні ігри, щоб діти могли себе показувати як актори, входити в різні образи. Злата та Поліна – наймолодші топ-моделі, але нехай вас не вводить в умана їхній вік. Ці принцеси знають, у чому секрет вдалої проходки. Модель, де йде по подіуму, має хвіста. Моделі має бути на спинці, і вона має бути спиною. Нас повідав, що ми хочемо робити. Наприклад, який у нас буде стіль? У нас був там якийсь краще запуск. Ну чого так? Ну, романтичний. Так. Під час дефіле модель має зупинитися у декількох точках подіуму, аби продемонструвати лук. Здавалося б, треба просто покрутитися. Та ні ж, робити зупинки треба також за правилами, щоб не зачепити сусіда або не впасти на глядачів. Ми одному допомагаємо і кажемо його помилки. Демонстрація одягу має декілька складових – зовнішність, вміння рухатися та акторська майстерність.
Так-так, модель має вміти передавати ті емоції, які у колекцію заклав дизайнер. А у них політ фантазії не знає меж. І дефіле показує, і... И делаем с ними всякие подделочки, мастер-классы, печеньки разукрашиваем, раскрашиваем одежду. Детки работают над дизайнером, учим мейкапу, основам, уходу за волосами, за лицом, потому что детки модели, их тоже красят, как и взрослых, и они должны с детства уже заботиться и понимать, что это очень важно. Вероніка займається моделінгом уже 5 років. Каже, цікаво, весело та пізнавально, хоча не завжди виходить. Труднощі в тому, що ти не можеш орієнтуватися іноді із партнером, з яким ти йдеш в парі. Іноді є труднощі, коли ти не знаєш, яку тобі вибрати емоцію. Я брала участь у «Міні-міс Вінниця 2016» і я зайняла місце «Міні-міс стиль». І мені це теж приносить задоволення, мені це теж подобається. Наступна частина заняття – моделювання одягу. Хлопцям та дівчатам задають певну тему. Цього разу потрібно одягнути супергероя. Для роботи вони використовують олівці та шматки тканини. Я намалював Спайдермен. Так, чому саме Спайдермен? Ну, то він герой, він спасає всіх. Що тобі найбільше подобається на заняттях? Яка частина? Хендмейд. А чому саме він? То там робити треба своїми руками щось таке цікаве. Це тільки пане дизайнером, так? Будто одяг всі придумувати. Ну, на це. Ну, так. Я не буду робити супергероя. А кого ти будеш робити? Я нікого не буду робити, я просто одяг. Звичайний одяг, так намалюєш? Так. Так, а Рапунцель, яка буде у Поліни? Ну, не длинні руші там і плач. Полічка, ти допомагаєш, так я розумію, так? Трошки? Так, ну трошки запомагаю. Ага. Детки, как ни странно, вроде бы маленькие, но они очень профессионально справляются со своей задачей. Где-то даже лучше, чем взрослые модели. Різноманітність занять допомагає маленьким підкорювачам подіуму наблизитися до своєї мрії – стати відомою моделлю. Я думаю, вона має такою стильною бути, красивою і нормальною. Це люди, які вчаться ходити і показувати одежду. На рахунку студії перемога у міжнародному конкурсі «Таланти весни», де представляли колекцію «Весна-літо» Франції. Для студии это большой шаг вперед и профессионально, и в плане мы поняли, что очень мобильная у нас группа, все с удовольствием ездят, участвуют в праздниках, им это интересно. Мы поняли, что это очень интересно и востребовано по приглашениям, которые посыпались буквально с разных городов, нас приглашают именно в таком формате, не театр мод, а профессиональний фешн-показ від діток. А ще тут знають, як встановлювати рекорди. Ми встановлювали рекорд України, був фешн-бум біля універмага. Ми встановили 3 рекорди, це по кількості дітей, у нас було 302 дитини, по кількості нарядів дизайнера і по площі. Кожне заняття має свої правила та секрети. Спершу нам здається, що це дуже легко – пройтися подіумом або затанцювати чи заспівати. Та коли починаємо займатися, розуміємо усі складнощі. Тому я вам бажаю бути наполегливими та працьовитими. Я –
також закінчу розпочати. А не просто пройтися по подіуму у гарному одязі. Он скільки вони тренуються та вчаться. Я не дуже розумію, навіщо ця мода взагалі. Щонебудь вранці одягнув та й пішов. Зараз усі віддають перевагу зручності. А давай перевіримо. Давай, а як? Підемо і запитаємо у вінничан, хто і що полюбляє одягати. Привіт, друзі! Про модні тенденції нам, дівчатам, говорити і справді легше, тому що більше цікавимося різними аксесуарами та дрібничками. Тому Віктор і Артем доручили мені дізнатися у вінничан про їхні смаки в одязі. У мене для них є ще один сюрприз. Ось такі роздруківки. Цікаво, чи зможуть вони назвати елементи одягу? У мене є така роздруківка. Чи можете назвати, що це таке? Це жакет, піджак. А чи слідкуєш ти за модою? Може, за тим, що одягають ровесники? Звичайно. Я сиджу в групах ВКонтакті, дивлюсь новини про моду. Дивлюсь, які нові моделі вийшли у популярних фірм одягу. І головне запитання. Ти за зручність чи за моду? Ну, якщо модно, то можна іноді потерпіти, але хочеться все-таки вдягати зручне, тому іноді доведеться комбінувати. Чи можете назвати, що це таке? Це куртка. Анорак. Що можеш назвати у своєму гардеробі модною штучкою? Ну, для мене мода не саме головне, для мене головне це зручність. Ну, я завжди зазвичай ходжу в джинсах і в кросовках. Чи можеш ти назвати, ось що це таке? Брюки. А ще можна назвати кілоти. Слідкуєш ти за модою, може за тим, що одягають ровесники? Так, звісно, слідкую, але мода для мене не саме головне. Для мене головне – це зручність, щоб мені було зручно і просто піти погуляти або навіть побігати, якщо потрібно буде. Чи можеш ти назвати, що це таке? Я думаю, що це лофери. Розкажи, будь ласка, що тобі до вподоби одягати? Мені подобається одягати одяг спортивного стилю. Якби тобі дали розробити дизайн шкільної форми, якою ти б її зробив? Сложний вопрос. Напевно, це були б тоненькі джинси, піджак, футболка, туфлі. Можеш назвати, що це таке? Це фрак. Розкажи, будь ласка, що тобі до вподоби одягати? Мені більше до вподоби штани, кеди або кросівки і футболки або майки. Якби тобі дали розробити дизайн шкільної форми, якою ти її зробила? Напевно, щоб вона була зручна дітям і колір для мене був неважливий. Я б, напевно, взяла джинси і якась футболка. Чи можете назвати, що це таке? Я думаю, що це жакет. Що можеш назвати у своєму гардеробі модною штучкою? Ну, напевно, кросівки та куртку. Ти за зручність чи за моду? За зручність. А чи можна назвати, що це таке? Це туфлі Оксфорд. На колір і смак товари ж не всяк, ось що я можу сказати. Але деякі висновки зробити можу. Якщо говорити про красу, то, звичайно, ми всі готові йти на жертви. Я, наприклад, терплю, коли мені роблять зачіску,
Мамо, тобі, до речі, привіт! Але я все ж таки за зручність. Не уявляю, як можна бігати по парку з мікрофоном та ще й на підборах. Але вам вже вирішувати самим. Бувайте! Дизайнери вміють дивувати, можуть влаштувати покази навіть під водою. Нічого собі! На що вони ще здатні? Давайте дивитися у наступному сюжеті. Вікторія та Наталка розповіли вам про модників минулого. Я хочу показати сучасні колекції одягу. Тут, як кажуть, фантазія не має меж. Ось ви викидаєте пакети у сміття. Навіщо? З них можна пошити сукню або штани. Правда, не знаю, наскільки зручно буде ходити. Та хіба ж у цьому є проблема? Головне – виглядати модно. Звичайний аркуш паперу. Як з'ясувалося, з нього можна зробити одяг. Та я б не рекомендував би у ньому практикувати прогулянки під дощем. Створити цікаву річ можна із будь-якого матеріалу. Довів – це наш український дизайнер, що створює аксесуари та одяг із звичайних корків. Вам, напевно, мама також говорила, що гратися з їжею не можна. Однак деякі модельєри не слухають своїх матусь і створюють колекції одягу із продуктів. Франк Фернандес зробив для Леді Гаги сукню із сирого м'яса. На мою думку, м'ясо має бути смачно приготовлене, а не ось таке. Пропоную вашій увазі колекцію шоколадного одягу. З нього зроблено не лише прикраси, але й сукні. Це буде десерт моєї добірки незвичайних колекцій одягу. Дивіться самі! Бажання виділитися штовхає дизайнерів на небачені кроки. Але окрім феєричного показу, потрібно ще й практичні сторони обдумати. Щось я заговорився. Вже час передавати слово моїм колегам. А я з вами прощаюся до наступного тижня. Бувайте! Знаю один мультик, де шалена мокниця захотіла собі пошити пальто чи то манто з хутра далматинів. Я теж його пригадую, але цуценятам вдалося і їй, і викрадачам втерти носа. Наша програма, до речі, теж продовжує мультик. Але чи буде він про фешн-індустрію, дізнаємось. Я пройду рясний, я живе право.
Ей, хто там? Позвіться. Хто-хто злого Вовка не боїться? Уй! Капай, капай, дощі! Мої стануть кулаками, наточу як ножі, ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли. Ще й воду льють. Спокою Вовку не дають. Злому звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе. Оп. Чекай, ти хто такий? Я Капітошка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик-братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А де ж Капітошка? Та ось де я. А. Зараз залю тебе водою. Оп, ти піде зі мною. О. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався? А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався. Де ти? Нема. Ку-ку. О! Так. Що це? Капітошко! Капітошко! Ой!
мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай! Чекай, чекай же, не зникай! Егей, но, капітошко! Ніж завершити випуск, оголошуємо ім'я переможця минулого тижня. Ним став... Ось і все на сьогодні. Програму «Віконечко» вели Віктор та Артем. До наступної зустрічі! Бувайте!